Покажу, як легко користуватись бібліотекою HD4480. У нас є LCD Keypad Shield від Arduino та під ним плата Nucleo STM32F103RB. Запускаємо CubeMix, створюємо новий проєкт. Обираємо свою плату. Nucleo 64, сота серія. Зарані я визначив, які виводи LCD Keypad Shield під'єднані до плати Nucleo. І так почнемо. Дані. 10-мий LCD відповідає PA8. PA8 ставимо на вихід та позначаємо його як LCD D7. Далі D6 LCD відповідає Nucleo PB10. Шукаємо PB10. Вихід LCD D6. Далі D5 LCD відповідає PB4. Output LCD D5. І D4 PB5. Вихід LCD D4. А також сигнал RS дисплею відповідає PA9. Вихід LCD RS. І залишився ще один сигнал Enable. Це буде PC7. PC7, ось він. Output LCD і всі виводи ми позначили. Цього достатньо. Генеруємо код. Оберемо назву нашого проєкту LCD. VH1602 на мікроконтролі HD4480. Так, шляхи. От, генерую проєкт для TrueStudio. Спробуємо на ньому. На якому засобі розробки ви будете робити, взагалі без різниці. Відкриваємо проєкт. Погоджуємось. Так, менсі. І так, маємо готовий проєкт. Що потрібно додати до проєкту, щоб можна було виводити інформацію? Достатньо всього-навсього ставити потрібний include.
с библиотекой. Перепрошую, потрібні також і файли додати бібліотечні. Інклюди до інклюдів, копіюємо туди файли. Так, та серцеві до серцевих. Копіюємо файл. Так, перевіряємо. Файли є, все є. Так, та потрібно ініціалізувати. Зараз, спробуємо скомпілювати, чи нема помилок. Так, помилок немає. Значить, ми зробили все правильно. Тепер директивою include ми додали бібліотеку нашу. Тепер після ініціалізації всієї периферії ми юзеркоди begin2 блок дописуємо ініціалізацію дисплею. Ініціалізація дисплею, а тепер спробуємо щось вивести на екран. Банальний Hello World. Компілюємо зміни та перевіряємо. Будь ласочка, бажаний напис Hello World ми бачимо на екрані.